Доброго ранку, 8 година на каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Від сьогодні у 13 школах Хмельницького призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, наразі навчання призупинено у 12 навчальних закладах міста. У цих школах кількість відсутніх учнів перевищила 20-відсотковий поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможець першого міського етапу. Нею стала вчитель початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичний матеріал з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. Сьогодні вночі на вулиці Проскурівського підпілля 111 Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, водій 1987 року народження за кермом «Вольксвагена Гольфа» наїхав на пішохода 1995 року народження, який, за попередньою інформацією, раптово вибіг на дорогу поза пішохідним переходом. За словами прес-секретаря, наразі чоловіка оглядають медики, справою займається слідчо-оперативна група. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сьогодні вночі патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. За словами прес-секретаря в обласному центрі, за ніч службу 102 викликали 42 рази. Містяни скаржилися на порушення тиші, пиятики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху в Хмельницькому патрульні зафіксували 25. Водії порушували правила проїзду перехрест, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора та розмовляли по телефону за кермом. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімок, народилося 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 200 грамів. До кінця грудня хмельничани та гості міста зможуть оглянути статуетку Путті з золотими поросятами. Фігурка є експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи закладу Тетяна Смолій. За її словами, обрали саме цю статуетку експонатом місяця, оскільки символ 2019 року за східним календарем є жовта свиня. Виготовлена фігурка на німецькому заводі «Графенталь». Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі «Графенталь». Цей завод знаходиться в Німеччині, має більше як 100-річну історію. Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій. І така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путті. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас, в нашій колекції нашого музею, є саме така статуетка. Ми робили дослідження, і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами СЦ, визначено, що вона була створена між 1935 по 45 роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня, і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центру» продовжить твій ранок. А ми з вами зустрінемося за півгодини.